Вітаю! Я Христина Петрівська, і це програма «Актуально» на 12-му каналі. Сьогодні у нас в гостях Наталія Зимна. Вітаю вас! Я бачу, ви сьогодні прийшли до нас не з пустими руками. Більшості нас квітів я навіть не знаю. Розповідайте. Справа в тому, що нині такий чудовий місяць – місяць вересень. Це святковий місяць, я вважаю, тому що йдуть діти до школи, студенти йдуть також. І всі, знаєте, батьки готуються до цього свята, великого свята. Свято знань у нас завжди було кожного року 1 вересня. І коли діти йдуть до школи, то, звичайно, це така урочистість така. Я вітаю, маючи нагоду, всіх дітей на Волині. Бажаю їм здоров'я міцного, щастя і світлого майбутнього. А батькам бажаю здоров'я, мудрості, вміння виховувати здорову дитину. Вчителів також вітаю. Бажаю їм терпіння, мудрості і перекладати у дитячу душу із своєї душі все те чисте, світле, мудре. Навчити їх любити українську співучу, гарну мову, найкращу у світі, любити свою матінку природу, яку Бог послав на землю, щоб дитина жила серед природи, як у колисці немовля, щоб вона все знала і запам'ятовувалось усе на життя, щоб діти, які підростають, ставили запитання своїм батькам, а іноді розповідала дитина, що сказали в школі, що доповіла вчителька, як вона розказала про квітку ту чи іншу. І я чомусь, згадуючи ті свої також перші шкільні роки, завжди згадую одну квітку улюблену. Ось таку, бачите, ось вона тут лежить. Вона ще квітує. А ми в дитинстві брали оці квіточки і оці вусики, відкусували і висмоктували мед солодкий. Діти знали, мабуть, що ця квітка дуже цілюща. І коли брали цей мед, у дитини ніколи не було бронхіту, дитина не кашляла, тому що ця квітка, а називається вона настурція. А в Україні називають цю квітку красоля, тому що вона дарує красу жінкам, тому що вона дарує здоров'я не лише дітям, а від алергії, там, від застуди, лікували бронхіти, запалення легень, кашель, коли був, нежить, одним словом, застуди, вірусні захворювання, лікували цією квіточкою, а дорослі лікували серце. Ця рослина в природі не росте. Але я бачу, в кожній господині росте на клумбі або в саду, росте настурція. Тропеоліум на латині називається. І називається так, тому що лікує стенокардію, ішемію. Ось така чудова рослина. Лікує геть усі запальні процеси всечостатевої системи. Нирки, нефрити, пієлонефрити, цистити. Коли у дитинстві буває так, що ноженята промокнуть або застудиться дитина і виникає цистит, запалення сечового міхура. Ой, яке ж воно болюче, часте сечовиділення. Дитина плаче, непокоїться, а ця рослина допомагає вилікувати те захворення. Я хочу, щоб батьки, бабусі, дідусі геть усе знали про те, що росте не тільки у природі, а особливо те, що росте на городі. І використовували також. Діти, звичайно, до школи йдуть, і я ось оглядаючи багато дітей, і сьогодні я побачила багато дітей десь. У нас було понад 120-130 чоловік. Ну і третя частина – це діти. Діти йдуть до школи, але бачу, коли їх оті бліді обличчя, сині круги під очима, то знаю, що у дитини є паразити, які не дають дитині вчитись. І ось ми у «Зеленій планеті» приготували для дітей та для дорослих. Для дорослих приготували гепахол, щоб нормально працювала печінка, і гастротон. Коли у дитини погано працює шлунок, коли він опущений, коли кислотність понижена, коли не перетравлюється нормально їжа, дитині дуже важко вчитись. Вона не може сприймати матеріал, вона не може запам'ятовувати його. Вона квола, вона на вроці посиділа і вона вже втомилась, тому що не працює нормально шлунок. Виникають алергії. І от ми в «Зеленій планеті» приготували із трав гастротон, той, що тонізує шлунок, робить його сильним, працює він добре, кислотність нормальна, гепахол, щоб печінка працювала нормально. Ну і від паразитів, якщо є у дитини, то в нас є гельмін. Ви знаєте, що в Україні паразитів, які
населяють людські організми і дитячі, і дорослі понад 25 видів. Дуже і дуже багато. Тому треба боротися також з ними. І я ось не дарма почала говорити з тієї квіточки гарної, тому що у світі, в різних країнах, от, наприклад, у Мальті, там, в Швейцарії, в Англії, беруть цю рослину і беруть оце насіннячко із неї. Ось таке насіння, бачите? А це насіння я пам'ятаю з дитинства, да. Від бабусі. Це насіннячко таке. Його заквашують, маринують, засолюють. І коли його додають як приправу до страв, то дитина не хворіє, тому що це природний анальгін. Угу. Оце анальгін. І вже коли дитина навіть застудилась, то в неї може не бути нежиті, не болить горлечко, тому що вона вживає ось це насіннячко заквашене. Шановні господині, мами, якщо у вас росте ця квітка, нині дуже багато насіння зеленого, не чекайте, поки воно достигне зеленим, його засоліть і будете додавати як приправу до страву, для того, щоб діти ваші не хворіли, та й ви самі повинні бути здорові. Коли вже воно достигає, воно падає в землю і знову ростуть у вас ці оці зелені, круглі, соковиті листочки і квітують такі яскраві квіти красолі, яка лікує серце, лікує сечостатеву систему, а жінок робить красивими. І ось такі гарні коси, як ви бачите в нашій красуні ведучої, вони також виростають за допомогою цієї квітки. Треба її взяти 3 столових ложки подрібнених листочків, квітів, стебла навіть, залити літрою води, окропом, можна навіть трошки потримати на водяній бані і потім цим відваром сполоснути своє волосся. Воно гарне, воно шовкове і ніколи не випадає. Тобто немає такої проблеми, що падає волосся. Жінка красива, а соком цієї рослини протирають шкіру на обличчі для того, щоб вона була молодою, еластичною, не було зморшків. Отже, як бачите, я познайомила вас з такою знайомою рослиною, адже у вашої бабусі також, ви знаєте з дитинства цю рослину. Оця незнайома, знайома, незнайомка. Ось так вивчаємо. У вас ростуть також чорнобривці. Чорнобривці до нас прийшли з Африки. З Південної Африки, так. Прийшли, прижилися в Україні. Так їм тут сподобалась наша земля. Пісень скільки не писала. А українцям сподобались чорнобривці. Ви ж знаєте, і в піснях вони оспівані. Чорнобривці посіяла мати. Її співають навіть в Африці. Я чула сама. Як ті, знаєте, африканці такими своїми великими губами вимовляють «чорнобривці, посіяла мати». Це вони співають про українські чорнобривці. Чорнобривці треба не дати, щоб вони пожухли. Треба їх зібрати, квіточки, висушити. Можна навіть збирати листочки. Ось бачите, як квіточка, так ось, як квіточка, так і листочок. Дуже духм'яний. Там багато ефірних олій. Ви справді донюхались і сказали правдиво. Листочки пахнуть також гарно, може навіть сильніше, ніж квітка. Їх також треба збирати, висушити і додавати до чаю, до компоту. Тоді смак чаю дуже гарний. І все золото. Чому квітка ця така? Тут багато золота і міді. І золото, і мідь переходить все в організм. І тоді людина має гарний, сильний імунітет і здорова. Ну і, звичайно, як тільки приходить похолодання, починають хворіти діти, мами бігають, як би його зробити так, щоб був сильний імунітет. Так же? Бігають, чи то в магазині, чи то в аптеці. Де ж взяти ту пігулку, щоб дитина проковтнула і в неї і ніколи не хворіла, щоб у неї був сильний імунітет. Імунітет – це захисні сили організму. Тобто організму такій фортеці сильній, яка не допускає захворювання. Шукають, але треба, щоб знали всі наші мами, бабусі, що імунітет залежить від шлунково-кишкового тракту. Тобто, як дитина їсть їжу, як їжа перетравлюється, наскільки вона наснажує організм дитячий, такий імунітет. Отже, треба слідкувати за шлунком. А щоб шлунок працював нормально, я завжди раджу не вживати кашу вівсянку. Давати кашку пшоняну, ту, що їли наші козаки, кулешу. Якщо ви не зуміли зварити смачною кашу пшоняну,
до якої треба додати масло. Пам'ятаєте, приказка є така: маслом кашу не зіпсуєш, так? Так ось, до пшоняної кашки треба додавати вершкове масло, олійку, вершки, молоко, можливо. І тоді каша смачна, засвоюється добре, лікує шлунок, який працює нормально. Печінці допомагає виконувати жовчетворну функцію і кроветворну. Коли дитина вживає пшоняну кашу, у неї завжди рожеві щічки. Завжди вона не хворіє, набігається на вулиці, їсти хоче, апетит нормальний, ну імунітет нормальний. І ще пшоняна каша запобігає послабленню зору. Тобто дитина, яка вживає пшоняну кашу, у неї буде гарний зір. Вона не буде страждати на короткозорість, далекозорість. Очі будуть бачити дуже добре. І дітям треба давати капустку, цибульку, щоб шлунок працював нормально. Капуста допомагає виводити паразити з організму. Якщо у дитини є лямблії, а ми бачимо зараз, що у багатьох дітей є лямбліозний холецистит, тобто є лямблії. Іноді в багатьох містах великих, навіть із крана, коли діти п'ють таку сиру воду, непереварену, то цисти лямблій навіть з води потрапляють в дитячий організм. І знаходяться ті лямблії у верхній частині кишківника і в печінці, в жовчовому міхурі. І ось тоді ми даємо капусту. Сік капусти виводить лямблії. Якщо нема капусти, беремо цибулю. Цибульку порізали, поклали в склянку, налили водички, з вечора до ранку настояли, а потім вранці процідили, підсолодили і дали дитині половину вранці випити, половину ввечері. І лямблій нема. Бачите, домашніми засобами можна зробити все. І печінку здорову, і шлунок гарний, нормальний, і кишківник буде працювати, і паразити не доїдають дитяче здоров'я. Ось так. Ну, у нас, звичайно, сьогодні щедрий такий стіл. От, і чорнобривці у вас, бачите, вам подарували такі чорнобривці. І ми знаємо, що якщо похолодає, то діти можуть хворіти, то ми беремо калину, вона вже ось-ось дозріває, але ягоди калини треба брати тоді, коли вони вже поціловані будуть першим заморозком. Як тільки ото морозчик прийшов, поцілував ягоди, вони вже не гіркі, так, якщо взяти ягодку, то вона гіркувата. А якщо після морозу, то вона стає дуже приємна, не гірка. Отже, мами, бабусі повинні взяти гілочки калини з листочками і з гілочками. Тому що при застуді, коли варять чай, то варять не лише з однієї калини, а беруть і гілочки, і листя, і ягоди. Наварили чаю, підсолодили медом, дали дитині, а особливо, як дитина застудилась, дали дитині, вкутали її, дитина трошки пропотіла і застуду як рукою зняло. Також лікують і при вірусних захворюваннях, коли грипозні є захворювання. Ну і найкраще дітей осінню, така багата пора. Так багато, ось бачите, в нас, як показали, гарно ви осінь. Нагадали всім про те, що осінь принесла нам цілющі дари. Отже, яблука. Це мені подарували сьогодні таке яблуко, сказали «Слава Побідітелю». Таке сорт дуже соковитий і дуже смачний, солодкий, соковитий. Ось таке яблучко. Дитина для того, щоб не хворіти, вона повинна з'їсти хоча б одне яблуко за день. Дорослі також знають, якщо вони вживають два яблука, бодай одно яблуко, то вони не знають, де лікарня знаходиться і не ходять в поліклініку. Вони завжди здорові. А всім дорослим я хочу, щоб у них не боліла голова, щоб не було склерозу, не відкладався холестерин на судинах тими бляшками, а потім вам кажуть в лікарні чи в поліклініці, що у вас є повищений холестерин, а ви приходите, а в зеленій планеті у нас, в здравниці, є склерозан, який чистить судини. А до того, що ви візьмете склерозан, то ви додасте ще шкірку з яблука. Почистите яблуко, помийте яблуко чисте, почистите, і оцю шкірку висушите, а потім подрібните, і чайна ложка цього порошечку із шкірки вранці на серце з'їли, запили теплою водою, підсолодженою медом. І голова не болить, і склерозу нема, і людина нічого не забуває, і шуму у вухах нема, і все це робить отаке яблуко. Можна брати всі сорти яблук, але
цілющими сортами яблук – це є Антонівка і Семеренка. Ці яблука вважаються десертні, але вони також мають хімічний склад шкірки яблука, той, який чистить судини і лікує склероз. А ще груші. Груша називається королевою фруктів. Бачите, не яблука, а груша. І груша солодка, але не тому, що в ній більше цукру. Іноді люди хворі на цукровий діабет кажуть, що їм споживати солодкого не можна. Так. І їх лікарі попереджають, не можна вживати цукор, тому що в цукорі дуже багато хімічних речовин. Нині його так виготовляють. А от груша, вона не солодша від яблука. Цукру тут менше навіть, але в ній менше кислот. Якщо взяти яблуко, то тут є і яблучна кислота, і янтарна кислота. Тут є кислоти. У груші кислотих менше. Але груша нам також дуже і дуже необхідна. І якщо ми їмо грушу, то ми можемо почистити шкірку, висушити її, а потім подрібнити і вживати, коли є грибкові ураження. Коли є гриби, знаєте, так буває не тільки на шкірі, а й буває в ротовій порожнині, у шлунку, в кишківнику, грибкові ураження. То ця шкірка груші, вона містить у собі багато арбутину, а це та речовина, яка вбиває грибки на повал. А от ми говоримо, зупинились, здається, на неприємних таких от паразитах і грибках, але це є першопричинами онкологічних захворювань. Тому грушу ми чистимо, шкірку ту висушуємо і споживаємо, щоб усунути всі грибкові ураження в організмі, взагалі і зовнішньо, і внутрішньо. Скажіть, дуже цікаво, чи можна яблука їсти наче? Бо я знаю, що яблуко кислотне, це може зашкодити. Ви знаєте, що яблуко додає апетиту. Якщо його з'їли, то тоді хочеться їсти. Яблука, аж слинка потекла. Ви про яблуко сказали, я ж знаю, які вони смачні. Значить, буває так, що у людини хвора підшлункова залоза. І коли вона їсть сире яблуко, то в неї під ложечкою, ніби, знаєте, ніби порожнеча, але і в той же час важкість. Тоді в такому випадку це вже продіагностувало яблуко підшлункову залозу. І ми вже знаємо, що у людини панкреатит. Отже, треба яблуко спекти і дати печене яблуко, тоді яблуко буде лікувати також і підшлункову залозу. А взагалі-то яблука вживають для того, щоб почистити ротову порожнину, для того, щоб зуби були гарні, міцні, для того, щоб не утворювались плісняви в ротовій порожнині. Одним словом, я вже сказала і ще нагадую, що одне-два яблука на день, то не треба буде викликати лікаря. Чорноплідна горобина. Багато хто питає, особливо гіпертоніки, кажуть, що коли гіпертонія, ну вони, правда, приходять до нас в зелену планету, а ми консультуємо їх, знаходимо причину. У нас консультація, діагностика безкоштовна. От, і трави ми збираємо від ранньої весни до пізньої осені. У нас є всі засоби, понад 150, які зцілюють людину. Ми не кажемо, що ми лікуємо те захворювання. Ми лікуємо людину. І не тільки її фізично, а й духовна також. Розповідаємо тут. Гіпертоніки питають, чи ж можна вживати чорноплідну горобину для того, щоб нормалізувати тиск. Так, вона гіпотензивний засіб, але тут багато дубильних речовин, йоду багато також. Її вживають для того, щоб нормалізувати функцію щитовидної залози. Але знову ж таки небагато, тому що можуть бути закріпи. І чорноплідну горобину, ще вона називається красиво дуже, аронія. Аронія. А її вживають, але ті люди, у кого перша, друга стадія гіпертонії. Ну, можливо, там ще третя. Якщо четверта стадія гіпертонії, то тоді чорноплідну горобину не вживають, тому що тиск може підвищуватись ще більше. Отже, вона там уже не корисна. Ось так. Як ви думаєте, навіщо я оце принесла до вас такий сухий, здавалось би, віник? Це я щойно біля вашої студії зірвала. Чому? Я думаю, ми нашим глядачам поставимо також запитання. Нехай вони думають і нехай відповідають. Оце дика морква. Ось вона. Морква дика. Вона лікує катаракту. Вона лікує остеохондроз.
вона лікує стенокардію. Але коли ми йдемо і бачимо, тут було насіннячко, воно висипалось і посіялось, щоб далі росла на нашій землі дика морква. Але оцей зонтик, який закрився, він зберігає насіннячко. Ось такий, то вже відкритий, але ми для того, щоб лікувати катаракту, ми беремо ось такий закритий. Один зонтик такий, подрібнити, залити склянкою окропу, то вже висипався, він вже віджив своє. А оце, це зберігає насіння для нас, щоб ми лікували серце, щоб ми лікували катаракту. І ось беремо такий зонтик, ну вони бувають більше, це зовсім біля вашої студії маленька дика морква. І ось беремо ось цю зонтик цей, подрібнили, залили склянкою окропу, настояли годину. І тоді проціджуємо і вживаємо по чверті склянки 4 рази на день. Можна також промивати хворі очі, не допускати свої очі до операції на те, щоб міняти кришталик. Можна його вилікувати, оживити. Одним словом, катаракта лікується. Ми в Зеленій планеті нам навіть маємо засіб, який називається зірочник. А зірочник, ви, мабуть, в дитинстві пам'ятаєте, у бабусі в городі ріс отой мокрець. Ну, називають мокрець, зірочник. А він такий був набридливий, що його вириваєш, а він знову і знову росте. Так ось якраз він називається зірочник. В одному слові дві назви. Зір, очник. І зір, і очник. Так якраз оцей зірочник і лікує катаракту. І на основі зірочника, білозіру, очанки, яку ми збираємо у Карпатах, ми лікуємо і катаракту, і лікуємо глаукому також. Не допускаємо до того, щоб, не дай Бог, при глаукомі зробили операцію. Тому що людина втрачає повністю зір. Ну, а це деревій. Деревій, або ще кажуть, тисячелісник. На латині називається деревій «мілля фоліо», тобто дуже тисяча мілля – це тисяча листочків, отут от дрібних-дрібних таких. Ну, його збираємо для того, щоб промивати рани, полоскати горлечко, якщо ротова порожнина, там запалення, горло болить, то збираємо. Жінки збирають для спрацювань, для того, щоб лікувати жіночі органи. А деревій навіть використовується при захворюванні такому тяжкому, як фіброміома. Одним словом, про все ми пишемо у газеті «Зелена планета земної». Щоб не ходили, не шукали якісь ліки, там, бачите, м'яточник особливий і неповторний. М'яточник – це болота нігрум, або називають іще собача кропива, або називають глуха кропива. А це ота кропива, яка лікує, заспокоює нервову систему. Вона ще й досі цвіте. Оце отака рожева, як у нашій газеті. І досі цвіте, в неї запах такий своєрідний, але її збирають. І чайна ложка на склянку окропу, щоб нерви були спокійні, щоб всі проблеми якось були, знаєте, такі, ну, не дуже бентежили людину, щоб вона була спокійна, щоб вона спала нормально, щоб в неї серце працювало, не колотилося ото так, як казала мені одна жінка, прийшла, образно так кажуть, у мене ж серце таке, б'ється, як той телячий хвіст. І от знає, як той телячий хвіст б'ється. Але це вже знаєш, що це вже у жінки є тахікардія, що в неї вже серце б'ється більше, ніж 80 ударів. І ми для такого от захворювання, коли тахікардія, а виникає вона при захворюванні, при збільшенні, при гіперфункції щитовидної залози, ми даємо струмін і оцю велику збільшену гіперплазію, гіперфункцію щитовидної залози, даємо струмін, а до нього даємо кардіаку. І тоді серце нормально працює. Ударів стільки, скільки треба, сердечко працює, і людина не хворіє. Про всі трави, про захворювання, які є у людей, їх так багато. Ми, наприклад, трав у нашій зеленій планеті збираємо 587. Із цих трав ми готуємо понад 150. 587 трав, 500 іде як основа, 87 ідуть як посилення ефективності цих трав. Тобто як приправа до страви. От ми їмо борщик, а до нього часничку додаємо. Або ж їмо там ковбаску або щось, а до неї хрінку додаємо. Одним словом, так і ми збираємо трави, а до них додаємо ще ті, які підсилюють їх дію. 587 рослин. Із них 154
фітокомпозиції. По всій Україні? По всій Україні. У нас 83 здравниці, які працюють по всій Україні. І, звичайно, на Волині, я дуже люблю приїжджати на Волинь, тому що тут же і збирали на болотах оту росичку, яка лікує глаукому. Збираємо корінь сабельника, який лікує кісткову систему, суглоби лікує. Лікує також фіброміоми у жінок, жінки використовують. Багато рослин на Волині. Я дуже люблю волинську землю. Ви знаєте, що мені здається, що я приїжджаю додому на рідну землю. І люди тут такі привітні. І особливо природа. Настільки багата і щедра природа. Ліси є, болота є, луки є і поля. І городи у господинь такі щедрі на врожай, на квіти. А ви знаєте, от я би зараз, подорожуючи Україною, я кожен день ніч їду, а день десь працюю. І я сьогодні, їдучи до вас, я би поставила перше місце по вирощенню, по зелененню і по квітах. Бо ну, стільки квітів різнобарвних у місті Луцьку, що, мабуть, в жодному місті немає стільки їх. Я думаю, що перше місце займає саме по цих квітах Луцьк. Перше місце по калачиках на підвіконні займає Одеса. Перше місце по нарцисах жовтих займає Тернопіль. А Луцьк займає по всіх квітах. І нині пішов такий врожай, падають каштани. Бачите, каштани, оці коричневі шоколадки. Ну, як же ви назвете цей плід? Шоколадка коричнева. То я хочу порадити нашим глядачам, щоб вони зібрали каштани. Ми бачимо, що дерева, каштани, дуже хворі. Вони хворіють. Але подивіться, який там жовтий, який пожухлий стоїть каштан сам, а плоди на ньому висять у зелених кожушках. Плоди падають на землю, такі здорові. Тому що каштан мудрий. І він... Так, як і всі рослини, посланий Богом на землю, оберігати людину від холоду, голоду і різних хвороб. Кожна рослина так. І він зберігає насіння. Як би він не хворів, а він буде оберігати оце насіння, плід оцей, щоб з нього виріс знову каштан. Тому ми збираємо ці плоди, беремось їх так, подрібнюємо. Одна столова ложка на склянку, чого б ви думали? Горілки. Так, щоб зробити настоянку. Одна столова ложка. Виходить так, що оцей каштан, можливо, не буде столова ложка, додамо ще до нього ще один невеличкий. Вони, бачите, так можуть у парі рости. Подрібнили, поклали в флакон, залили склянкою або в баночку, залили склянкою горілки і настоюємо. 3 тижні, 21 день. А потім можна вживати цю настоянку, коли є варикозне розширення вен, коли є згущення крові, коли тромбофлебіти, перифлебіти. Каштани допомагають нам запобігати інфаркту і інсульту. Ось такий мудрий плід. А оці їжачки, ось ці вони, бачите, тут уже трошки поруділи. Ці їжачки ми беремо і із двох каштанів подрібнюємо ці їжачки, подрібнюємо, заливаємо їх однією склянкою води, проварюємо 2-3 хвилини і даємо чоловікам, щоб у чоловіків ніколи не було аденоми. Це дуже гарна профілактика. Ці їжачки, оці, вони допомагають чоловіка вилікувати простатит і не допустити до аденоми, щоб не довелось чоловікові робити операцію. Як бачите, багато трав. Я хочу ще волинян познайомити з однією рослиною, яку ми висіваємо, яку ми вирощуємо в себе в зеленій планеті. Ця рослина називається барвінок високий. Ми в зеленій планеті виготовляємо протипухлинні засоби. Є у нас такий бластин, куди надходить 32 рослини. Всі ті рослини, які з давніх давен лікували людей від укуса гадюк, від скажених собак, від пухлин, від різних тяжких захворювань. Ми зібрали всі ці рослини і виготовляємо бластин від будь-якої пухлини, де б вона не була в організмі. І вирощуємо оцей барвінок рожевий, барвінок високий. На латині він називається катарантус. Катарантус містить багато алкалоїдів. Алкалоїди борються з пухлинами. Якщо ми візьмемо, наприклад, чистотіл,
який лікує пухлинні захворювання. Там 20 алкалоїдів, а в високому барвінку врожевому 60. Уявляєте, який він сильний? І ось ми використовуємо його також, але він дуже отруйний. І завжди в лікуванні перше правило – «Ноле ноцере», що в буквальному перекладі називається «не зашкодь». Отак ми і працюємо. Завітайте до нас у «Зелену планету». У нас дійсно таки працюють лікарі на вищому рівні. У нас лікарі всі дипломовані. Є, правда, і цілителі, травознаї, провізори, фармацевти. Одним словом, колектив у нас дуже великий. І географія здравниць по Україні також велика. В кожній області є наша здравниця «Зелена планета» до послуг наших людей. От, намагаємося, щоб фітокомпозиції були недорогі, щоб вони були доступні. І всі наші послуги безкоштовні. Ми дуже вдячні за ці поради, які ви дали нам та нашим глядачам. Тепер нікому не потрібно буде бігти у аптеку і витрачати всі кошти. Можна все позбирати на городі або прийти до вас. У «Зелену планету» дуже дякуємо, що завітали до нас. Тож на все добре, здоров'я, наснаги, Божої благодаті і до наступної зустрічі на 12-му каналі.